Дорогі друзі, через декілька хвилин настане Новий рік. В традиційному цієї вечорі збирається вся родина. Кличуть гостей і слухають і дивляться новорічне президента. А президенти дуже радіють, що народ це чув і побачив. В 2022 році цей рік був дуже тяжкий, оскільки ми цього не хотіли і цього ми не очікували. Це є війна. Війна, яка прийшла вбивати. І не то, що вбивати. Війна – це є смерть, кров, руйнація. Війна – це вонь, мусор. Війна – це втрати. Втрати дітей, втрати мами, втрати батьків, втрати тату, втрати дідусів, бабусів. І то що? Оскільки ця війна дуже шахлива і ніколи не була добра. Війна завжди погана, і його не люблять ніхто. А якщо хтось любить, то є людина безумець. Оскільки той, який хоче все це катастрофа, і хоче це все руйнація. Війна не то, що приходить, щоб знищувати. Війна не то, що приносить смерть. Проблема в тому, що ця війна вбиває і знищує населення. І не тільки країни, як Україна, так і весь світ. Тому що в 2022 рік цього ми не хотіли. І сподіваємося, що в 2023 році цього завершиться назавжди. А під час Другої світової війни і після Другої світової війни загинуло дуже багато іноземців. Дуже загинуло багато і радянської населення, німецьке населення, угорське населення, польське населення, Прибалтики населення, то що? Оскільки загинуло після цієї війни приблизно плюс-мінус 70 мільйонів. А це населення порівняно з якимись країнами Європи. Наприклад, Німеччина чи Франція. Або інше. Або може бути хто? Туреччина або інше. Оскільки це вбиває населення, і ми втратуємо багато. Крім того, іде величезне виживання. Не за того, щоб жити і мати все, що хочеш зараз, я про те говорю, а про те, що треба виживати за хліб, за води або воду, за їжу або їжу. І так далі. Потрібно ділитися разом. Потрібно допомагати друг другу. Потрібно жити. Оскільки якщо людина не буде жити після такої катастрофи, то тоді майбутнє не буде. Не буде ні майбутнє, ні добре, як зараз. Оскільки це є дуже жахливо. Це є війна. І війна ніколи не має бути в 21 столітті. Ніколи. І всі маємо зрозуміти, що ми лише всі тільки букви дві. За мир. От тільки за мир. Крім того, тепер я говорю про Майнкрафт. Оскільки на сервері ми перейшли, на жаль, на новий світ, через те, що ми були в старому світі, а там біоми мали би атакувати. Через те, що коли світло в мене виключали, то комп'ютер теж виключався разом з ним. І це привело до того, що зразу комп'ютер виключився, сервер без збереження. Збереження було, але не так, як зараз, як я закриваю спокійно, з допомогою команди. Ні. Воно зберігається половиною. Але відбувається величезна трагедія. Це трагедія таке, що могло би вдарити усією країною цивілізованого світу. Наприклад,
біоми можуть з'являтися в будь-яке місце. Наприклад, в океані, на морі, так навіть ще на території. На території чужої цивілізованої країни. Наприклад, десь в грудні, десь під кінець грудня, 3 тижні в тому, 2-3 тижні в тому, один біом зачепив територію Польщі. А Польща була моя. Тому що через це все, що відбувалося, Польща почала закликати до всіх країн світу бути готовим в разі такої проблеми. Але краще Польща звернулася до всіх і пропонувала піти на новий світ. Тому що якщо б ми залишилися, все одно би це продовжувалося і все одно б катастрофа почалася. І через це ми перейшли на новий світ, але дуже тяжко все виправити. Оскільки ми втратили лише дві. Багато країни, якої сталася Перша світова війна на сервері Майнкрафті, яку я зараз розкажу. А також ми втратили все, що ми будували за ті всі 4 місяці після, коли я створив Польщу. Оскільки Варшава і Київ, вони були основні, тому що Варшава і Київ, вони дуже добре розвивалися. Але, на великий жаль, нам потрібно було покинути цей світ. Оскільки зараз він і є збережений, в мене є, але хай буде на пам'ять. Можна би туди зайти просто протестувати. Перша світова війна була дуже жахлива, оскільки була війна кілька разів. Війна не була навіть зразу, коли НАТО вступила. Хоча НАТО вступала. Але не були оті всі одночасні війни, і не всі країни зразу, весь країни цивілізованого світу вступили в цю війну. А окремо було. На початку листопада 03, на превеликий жаль, Росія оголосила війну Японії. Оскільки люди з Японії, вони об'єдналися разом. Одна людина з Білорусі, а другі були з Росії. Люди з Росії, вони поговорили з людиною, який він з Білорусі, договорилися разом. І вони перед тим, як пішли створювати країну, і перед тим, як покидати країну свою, вони пограбували чужі сундуки, таке як в Росії, і трішки в Білорусі. І через це вони покинули Росію і там, чи хтось з Білорусі, вони пішли створювати Японію, де територія була над Францією. А було є такий союз, так говориться, СНГ, Содружество Независимих Государств. В ньому були Росія, Угорщина, це зараз інша країна, Франція і Білорусь. Почалася війна спочатку з того, що Росія оголосила Японію за те, що Японія пограбувала речі у Росії і створила якусь ганебну в Москві. Євросоюз, це поки не було НАТО, так говорили європейські військові. Європейські війська. Євросоюз попередив Росію і інші країни СНГ, що вони будуть вести війська на кордон з Францією та з Японією. Це для того, щоб обезпечити територію Євросоюзу. І це знаходилося з кордоном між Італією, Японією і Францією. Тобто Італія, Україна, Німеччина та Польща, вони були в Євросоюзі. А також ще й була Болгарія, але на зараз інша країна стала Австрія. Потім, за наразі, слава Богу, що все спокійно і не доторкнулося до нас війна. Росія і її союзники нападали на Японію після того, коли Японія почала загарбнути Угорщину, оскільки мали би захопити Будапешт, але їхні вдачі не здалося. І тому Росія відправила частину військ на Угорщину,
щоб зупинити наступ японських військ і звідси розпочинати наступ. І вже коли майже повернули до кордону до початку війни, війська СНГ з території Франції розпочали наступ на Токіо. Наступ пройшла дуже великі вдачі і успіху. І звідси, і звідси. І тому після того вони завзяли Токіо, і на місці території Японії була Росія. Хоча його можна назвати Друга Росія, оскільки це була окрема територія. Окрема територія від цієї країни і до тої країни. Тобто Росія була в іншому місці, а нова Росія, яку його на місці провели референдум приєднання цю територію до складу Росії, це була далеко від основної Росії. Потім через декілька днів Росія припинила існувати, оскільки люди з Росії прийняли рішення видалити країну. Але цього сталося таке, що Франція отримала і ту територію, де була Японія, і отримала територію Францію. Далі я перекиду наступну річ, наступну дорогу таку, як була війна між Туреччиною і Францією. Між, коли Туреччина створили, це люди були так називаємо країна Албанія. Албанія може, як подібна Албанія, але, однак, ця країна так не говорила Албанія, і прапор був інший. Подібно як Данія, чи Швеція, чи Фінляндія, але прапор був червоний, а хрестик зелений. Люди з Албанії, вони створили Туреччину і вибрали ту територію. На початку все було чуть-чуть добре. Але почалися такі відношення між Францією і Туреччиною, що це привело до військової дії. Франція оголосила війну Туреччину, і через це Франція розпочала атаку через море. Тим часом вже була НАТО, вже існувала і існує зараз. НАТО оголосила в тому, що і попередили Туреччину і Францію про введення військ на кордон з Туреччиною для обезпечення країн Євросоюз. Оскільки в Євросоюзі була ще Україна і була ще Україна в НАТО. І через це країни і війська НАТО були на кордоні з Туреччиною. Для того, щоб не дати можливість зайти на територію України. Бо якщо б зайшли б на територію України, війська НАТО зайшли б в Туреччину і взяли б ту територію або для України, яка хотіла ще до того, коли ми перейшли на цей світ, отримати ту західну територію, тобто розширювати, або щось інше. Війна дуже довго гуляла. На превеликий жаль, ця війна гуляла довго, і ніхто не очікував, що цього закінчиться не скоро. Війна гуляла рівно тиждень. Ця війна принесла тому, що в Анкарі все було добре, все було гарно збудовано, а коли прийшла французька армія, було все зруйноване. На місці хотіли взяти територію Японії, щоб було то територія Японії. Але оскільки цього не вдалося, і Туреччина змогла зупинити захоплення французьких військ Анкари, і Туреччина очистила від французьких військ. І закінчилася війна через декілька днів. І тому приходить час таке, що через кілька днів Німеччина покинула НАТО і Євросоюз. Оскільки Німеччина перейшла на таку агресивну нацистську сторону, що оголосила Туреччину війну. Туреччина нічого не зробила Німеччині. Оскільки НАТО підтримувала Туреччину і більше не дозволила можливість Туреччини, не дали можливість іншим країнам зруйнувати Туреччину, яку вони трішки вже розбудували і побудували все Анкар, натовські війська зайшли в ту війну на боці Туреччини, і щоб зупинити німецьку агресію. Тим часом вже була країна Ірана, але не була така серйозна. Оскільки Ірана, хоча вступила в ту війну і підтримувала німецьку агресію. НАТО і Туреччина зачистили територію Туреччини від німецьких нацистських військ
які підтримували в ту ганебну війну. Потім вони зайшли на Німеччину, на територію, і взяли Берлін, і на місці повісили прапор МВС або Суїзорда. Ви зрозумієте, що це таке, ви і так, скоріше всього, ви знаєте, що це, і ви все одно, ви вже пам'ятаєте, що це прапор і що за назва. Далі, Іран почав загрожувати не тільки Туреччину, а навіть і Україну, захоплення території. Але на наступний день Туреччина оголосила операцію звільнення від Іранської або Османської або Ісламської Республіки. І через це Туреччина змогла це здобути. І на місці появилася Азербайджан. Але це було ненадовго. Мінімум на 2 тижні. Зараз вже немає Азербайджана, але голова Азербайджана перейшов на Туреччину. Потім через кілька днів, через 2 тижні, почалися дуже недобрі відношення. А це добре, я хотів сказати, не через 2 тижні, а через кілька днів. Між Польщею і Францією. Польща покамість закликала весь світ підготувати свій паспорт, кого немає, хай беруть діаманти, для того, щоб купити і заплатити за те, що вони купляють паспорт, і за те, що вони втратили. Тому що кого є паспорт, потрібно перенести. Якщо кого немає, хай перенесе діаманти. І для тих країн, які не є в членствах Європейського Союзу, це є Туреччина, це є Франція, СССР або СРСР, Союз Радянських Соціалістичних Республік, який дивно чому була країна така, а також Японія, США і все. І Білорусь. Вони мали один шлях. Зайти в Францію через країну, якої натовський військ взяв Німеччину, а потім зайти в Францію і через Францію зайти в Познань. Познань знаходилась на самий край Польщі, біля моря. І це був кордон, через перетину кордон був міст. Оскільки Франція почала, між Польщею і Францією через те якісь дивні спілкування були і через те, що вони почали сваритися, Польща розорвала відношення з Францією назавжди, через конфлікти недобрі, а конфлікти такі вже гуляли ще десь особливо жорстокі з листопада. Але ще такого не було жорстокого, трішки було. А на цей день, в той момент, сталися такі жорстокі, що після того, коли Польща розорвала з Францією відношення, Франція спочатку зруйнувала той самий перехід міст, які мали йти люди з інших країн світу. Це був єдиний перехід кордон. І тому Польща почала трішки будувати піти блокову висоту від Французької Республіки. Франція намагалася сказати Польщі піти на переговори, але Польща сказала, що не піду нікуди на переговори, і я розірвав відношення. І ігнорували. Потім через це Франція, голова Франції з'явилася на території і з'явилася в Парижі спочатку, підготувала свої речі і з'явилася в Мінську. А Мінськ знаходилась під захисту НАТО, оскільки Білорусь була під членством НАТО. Спочатку стояв голова в будинках президента, потім він загрожував підірвати цей дім, хоча президент Білорусі не зрозумів, що сталося, чому це, чого він там з'явився без дозволу, а потім через декілька хвилин або через півгодини голова Франції незаконно перетнув кордон на території Європейського Союзу, війшов в Польщу, облітав всю Польщу, з'явився в Варшаві на початку, потім знову облітав Польщу, злетів і прилетів в Варшаву і підірвав той самий дворець культури, яку я його класно побудував і старався.
Через те, що це сталося, Польща трішки постраждала від неадекватної Франції. Білорусь був наступний після Польщі, оскільки Франція намагалася підірвати Мінськ, але сталося таке, що Польща зупинила трагедію на території Мінська. І через це все сталося добре. Зупинили Францію, і через півгодини НАТО скинула 3 атомних бомби на Париж. Оскільки НАТО була сильний союз, і навіть для того, і немає сенсу було з ними битися, НАТО скинула ядерну бомбу. З Парижа нічого не залишилося, але почалися наступальні дії. НАТОвські війська зупинили їхні агресивність і режим. І тепер війна закінчилася. Оскільки ядерна зброя, кілька війни, і все добре сталося. І закінчилася війна. Оскільки це і є, була Перша світова війна. От і історія. Дорогі друзі, хочу до вас ще останнє речення звернутися, щоб ви розуміли. В Польщі ми знаходимося на новому світі. Але Польща побудувала невелику прикольну дорогу, яку обов'язково побудує. Це маршрут буде з Варшави до кордону з Угорщиною. Це маршрут буде не просто такий, оскільки це маршрут буде платний. Тому що це маршрут буде платний за 3 діаманти. Чому за 3 діаманти платиться? Тому що ця дорога буде прикольна і його поляки дуже старалися побудувати. Ця дорога зрівняє зі всіх країн світу Угорщина, Україна і зі всіх країн цивілізації. Угорщина трішки допомогла Польщі побудувати те, що треба було. Але Польща більше це зробила. Польща побудувала таку прикольну дорогу і сама вже побудувала на цей раз практично польський кордон. Польща може допомогти Угорщину, якщо Угорщина, влада, дозволить і захоче. І це, я думаю, що за десь за кілька тижнів дорога з кордону дорога з кордону Угорщини до кордону України буде чудова дорога. Можна і через сторону до Нідерланди, але буде все по-іншому, оскільки це Європа. Ці всі країни Євросоюзу, ми всі об'єдналися близько, щоб не були далеко, як в минулому світі. Там, де Польща далеко, де Україна, де щось інше. І тому ми прийняли рішення об'єднатися близько як сусіди, і ми тепер назвали Європу. Там, де європейські країни, це є Європа. Дорогі друзі, на наступному році ми зустрінемо рік, який ми сподіваємося, головне, мир, добро і спокій. А також ми зустрінемось того, що в Польщі і в країнах Європи, Євросоюзу, ми зустрінемо в то, щоб не було ніякої жодної агресивної війни, руйнації, і щоб не було такої катастрофи. Ми, головне, будемо радіти і будемо, головне, бажати, щоб було мир. Тому що війна – це не добро, запам'ятайте, а це зло. А завжди добро перемагає зло. Дорогі українці, головне, я хочу до вас звернутися. Хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам головне. Мир вам над головою. Щоб все було добре. Мирні літаки летіли, а не ракети, чи дрони, чи військові літаки.
А також головне, щоб ви жили спокій, зі світлом, з водою, теплом тощо. І а також бережіть себе, своїх близьких. І головне, все буде добре, будемо всі жити. Дорогі друзі, з наступаючим 2023 роком!